На цьому місці розрахунок ПТРК «Джавелін» знищив російську самоходну артилерійську установку «Акація» зі складу 200-ї мотострілецької бригади Північного флоту. Як ми бачимо, Міністерство оборони може з чистою совістю, як завжди, сказати, що втрат нема. Тут дійсно нічого нема. Це все, що залишилось від вибуху САУ. Ми можемо подивитися, уламки рознесло по всьому полю. Отак. Екіпаж, судячи з всього, мабуть, теж кудись вилетів. Але втрат нема, правда, генерале Конашенков? Да? Ви ж так розповідаєте і брешете російським матерям, правда? От полюбуйтеся, росіяни, як вас дурить Путін і вся його банда. Ось що роблять українці з нас сучасною американською зброєю, з російськими окупантами. І так буде з кожним з вас, поки ви не звільните нашу землю. Ви або будете отак от вилітати у повітря, або самі заберетесь геть із Донбасу, із Криму. Слава Україні!